Дрон влучив у 9-поверховий житловий будинок. Зруйновано 8 та 9 поверх. Наразі нам відомо про 8 постраждалих. Двоє людей перебувають у лікарні у стані середньої тяжкості. Зараз наразі роботи пошукові ще тривають. Де розбір завалів, ймовірно, під завалами знаходяться ще двоє людей. Там воно, вот эта стена, на и крыша была, видите, труба. Я спрашивал, что... Он, блядь! Я спрашивал...